Кременчук самимильними кроками йде до своєї мети – бути містом без околиць. Так, дороги ремонтують не тільки на центральних вулицях міста. Сьогодні працівники комунального підприємства «Шляхове ремонтно-будівельне управління» проводять роботи з ямкового ремонту асфальтобетонного покриття на Полтавському проспекті. Сьогодні у нас проводяться роботи по Полтавському проспекті. Робимо ми поточний ямочний ремонт, у нас знаходиться вся техніка, яка нам потрібна. Дороги ми робимо скрізь, не тільки в центрі, навіть на околицях міста. З 8 години ранку комунальники працюють на маршруті. Одна бригада знімає старе покриття, друга підготовлює ямки для укладання, та ще одна, власне, укладає новенький асфальт. Тож робота кипить, не завдаючи незручностей водіям. А самі мешканці району кажуть, що ремонту дороги в них давно не було і сподіваються, що завдяки новому асфальту зменшиться кількість аварій. Дуже рідко тут ремонтують дорогу. Аварій менше буде. Сезон ремонту доріг у Кременчуці в самому розпалі, і попереду в комунальників ще багато роботи. Сергій Лашко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.